Ее успех заключается в том, что эта спортсменка тренируется очень серьезно и очень давно. Її успіх полягає в тому, що вона тренується дуже наполегливо. У боксі вона 12 років. Марія виграла майже всі змагання, в яких колись брала участь. Вона постійна переможниця чемпіоната області, України. Вигравала чемпіонат Європи. У неї високий рівень, і вона хоче потрапити на Олімпійські ігри. Це її мрія. У неї мечта попасти на Олімпійські ігри. Краща спортсменка місяця в Україні – це, скажімо так, дійсно найкращий результат для жіночої збірної України. Ніколи ще жінка-боксер в складі збірної України не удостоювалася бути честі кращим спортсменом. До того ж, ніколи, наскільки я знаю, спортсмени міста Хмельницького не ставали кращими спортсменами місяця.